Жителька Хмельницького Валентина розповідає, зараз на пенсії заплатити комунальні не може. Неможливо оплатити їх. Тут це що, 2000 за опалення? Це що за тариф? Трьохкомнатна квартира, 3,5 тисячі. Це хто їх годен оплатити? Олена приїхала сьогодні з села Бахматівці Хмельницького району. Зателефонували з міста. За що маємо оплачувати світло і газ? Оксана розповідає, дізналась про акцію із соціальних мереж. У мене от батьки, да? Вони проживають, вони газом не палять, тобто вони вимушені палити дровами, так? Тому що, ну, звичайно, ну, якби при такій пенсії, да? Якщо щоб було в будівлі тепло, ну, це нереально. Житель міста Валерій розповідає, проходив повз облради, побачив, що стоять люди. І мені шкода, що нас так мало тут. Мені здається, повинно сюди вже вийти все місто, вся область повинна сюди вийти. Чому ми повинні за 100 кубів газу платити, як за 107 кубів? Чому так? Що це за коефіцієнт? Хто його придумав, цей коефіцієнт? Вони говорять, що це мороз, а де на вулиці морози? До людей від представників влади ніхто не вийшов. За словами старшої інспекторки прес-служби управління патрульної поліції у Хмельницькій області Роксолани Вавренюк, порушень карантинних вимог на акції не було. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.